дерева в старій липовій алеї було декілька пошкоджених, їх дуже швидко зачистили. От, Липова алея 1715 року, дерева досить старі, вітер був досить потужний, тому маємо такі пошкодження. Звичайно, шкода, що втрачаються такі пам'ятки, такі перлини, скажімо так, такі старі дерева, але, на жаль, ми від цього не застраховані. Бляхівка пошкоджена, але ми думаємо, що все ж таки ми зможемо владнати це своїми силами.